Вітаю, малята! Відгадайте загадки. Мене просять і чекають, а як прийду, усі тікають. Високо стоїть, одне око має, всюди заглядає. Невидимий дух скинув з мене капелюх. Тільки дощик прошумів, за ложком, за лісом. Хтось у небі рушничок вишитий повісив. Хто вгадає з діточок, що воно за рушничок? Молодці, це веселка. Веселка – це явище природи. Найчастіше вона буває влітку. З'являється веселка на небі після дощу або під час дощу. А тепер питання. Скільки кольорів у веселці? Назвіть їх, а краще намалюйте.